Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Бунт на аеродромі Шайковке. Російські пілоти відмовляються бути приманкою для українських ПВО та відмовляються залітати в зону бойових дій. Під листом уже підписалось 25 пілотів. Зазначимо, російські загарбники скидали фугасні бомби на Україну, зокрема за допомогою Су-34. Роблячи це, окупанти втрачали літак, тому такий політ для них – це такий собі квиток в один бік. Про це 24-му каналу сказав військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, щоб скинути бомбу, росіянам доводиться підніматися на велику висоту, і вони одразу ж потрапляють під удар нашого ЗРК. Світан зауважив, що окупанти втратили Су-34 під Єнакієвим, який розв'язував питання складання бомби, адже звідти до Авдіївки 30 кілометрів. Ворожий літак збили наші захисники із Нікопольського зенітно-ракетного полку. Він пояснив, що літак має піднятися на висоту понад 10 кілометрів, розігнатися практично то надзвукової швидкості і скинути бомбу, щоб вона пролетіла довше. Адже це бомба, яка вільно падає та планує. Максимальне відхилення становить до 50 кілометрів. Але це вже має бути вітер, а не літак, аби розігнати і скинути її. Тому, за словами льотчика-інструктора, нічого страшного в цих бомбах немає. Росіянам вже набагато проблематичніше стало це робити після того, як ми знищили їхній літак. До того ж, бомбу можна збити в режимі падіння, але нам для цього бракує літаків. Вони рік тому вже працювали цими бомбами, а відмовлялися через те, що під час скидання однієї бомби втрачали літак, сказав Світан. Тепер же, зазначив він, окупанти спробували ще раз, а після того, як втратять ще кілька літаків, то знову покладуть ці бомби на свій склад, оскільки в росіян їх не так багато. Полковник ЗСУ в запасі пояснив, що на висоті понад 50 метрів промінь локатора будь-якої системи зенітно-ракетного комплексу бачить ворожий літак, якщо ж летить нижче за 50 метрів, то локатор не бачить і тоді збити його може лише ПЗРК. Тобто, умовно кажучи, військовий зі Стінгера чи ігли. Тому росіяни виходять на гранично низькій висоті, близько 30 метрів відстрілюються за 5 кілометрів до лінії фронту, щоб не потрапити під наш ПЗРК, заявив Світан. Аби скинути бомбу, додав він, росіянам доводиться підніматися на велику висоту, після чого вони одразу ж потрапляють під удар нашого ЗРК. Тому для окупантів це квиток в один бік, пощастить чи не пощастить. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!